Гімн України щодня лунатиме на одній з найбільш відвідуваних пам'яток російських туристів у Фінляндії. Це сторічна дамба у місті Іматра. Щодня її шлюзи піднімали під музику фінського композитора Яна Сібеліуса. Тепер шоу починатиметься з виконання гімну України. Наш славень лунає ще й в одному прикордонному з Росією міст Лапентра. Тут його вмикають з даху міського театру, а перед мерією та в порту піднімають синьо-жовтий стяг.